На паркет для виконання танцю «Пасодобль» запрошуємо пару номер 5. Володимир Зеленський та Олена Шоптенко. Паркет для виконання танго запрошуємо пару номер 5. Володимир Зеленський та Олена Шоптенко. Йоріо, от прилива, шум прибоя, южний розмах. Йоріо, сколько пары. Сколько сноя в черных очах. Орио-рио, Орио-рио, Орио-де-Жанейро. Орио-рио, о, мама мия, потерпи, я прибуду на днях. Yeah.
deal the cards as a meditation, and though he plays, never suspect. He doesn't play for the man he wins. He doesn't play for respect. I love every speech of the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know the diamonds been money for this art. Speed your love to